Це перший крок до успіху. Дабі дорівнює корупція. На той час були неправильні люди, які намагалися під виглядом реформи розділити Дабі на три органи. Всіма цими справами займається один слідчий, один на всі 600 кейсів. Я не думаю, що 10 людей, які ставлять підписи, вони підуть під ту підвищену кримінальну відповідальність, майнову, адміністративну. Всі інші, хто працюють в територіальних громадах чи в органах місцевого самоврядування, вони дурники, ну це ж неправда. Новий закон точно унеможливить зростання таких монстрів. Двоє на арені Львів і на 20-му міжнародному економічному форумі. Сьогодні будемо говорити про реформу Дабі. Чи будуть у нас досі новобудови монстри, чи все-таки щось зміниться. Вітаю. Олена Шуляк, народна депутатка України. Повна посада буде в описі, тому що це все говорити дуже довго. Вітання. Дякую за запрошення. Перше питання буде, вчора в нас скасували Дабі. Це успіх чи не успіх? Це перший крок до успіху, якщо говорити коротко. Повний успіх буде тоді, коли буде прийнято пакет законопроєктів. На сьогодні їх у Верховній Раді три, які стосуються саме реформи містобудування. Але якщо говорити так локально, то те, що на сьогодні створений ДІАМ, орган, в якому не працює жодного працівника з минулого органу, а ми, наприклад, у нас в парламенті, у нас освітній комітет, природоохоронний комітет, всі знають, що таке Дабі, тому що Дабі дорівнює корупція. І я розцінюю це як позитивна зміна на такому проміжному етапі. В останні години свого існування Дабі дала дозвіл на зведення 14 будинків на території Національного авіаційного університету. Як зараз бути з тими рішеннями, що вони приймали в останні дні? Навіть тут голови жалілись, що їм минулого тижня дзвонили і казали, давайте бігом, бо в нас тиждень залишився. Дабі ж, я тут, мабуть, стану трохи на захист Дабі. Дабі ж, мабуть, видавала документи, використовуючи там землевідвід, містобудівні умови та обмеження, які надавала саме київська міська влада. Правильно ж, там треба, якщо розбиратися, треба дивитися в комплексі і дивитися, хто ж насамперед винний. Можливо, це і місцеві чиновники, які надавали документи на забудову з певними порушеннями. Угу. Дуже багато говоримо про реформу, але сьогодні, в цей день, три години тому, там наші місцеві депутати дозволили порушити генплан і звести новий житловий будинок. Як з такими речами буде в майбутньому, коли приймуть закони, чи можливо буде скасувати, не скасувати, чи не затягнеться це все на дуже, дуже багато проблем на сьогодні в сфері містобудування, і проблема з містобудівною документацією, вона є надзвичайно важливою, і якщо ми зараз говоримо про ці реформи, які будемо ухвалювати в вигляді законопроєктів в жовтні, в них немає оцієї великої складової, яка би стосувалася саме процесу, пов'язаного з містобудівною документацією. Застарілі генеральні плани, відсутність історико-архітектурних опорних планів. Київ і Львів – два міста, де найактивніші забудови. І в них немає історико-архітектурних опорних планів. І мені здається, тут потрібно підсилити роботу і Мінкульта, підсилити роботу і безпосередньо самих органів місцевого самоврядування, які також приймають участь в розробленні цієї документації, яка пов'язана з охоронними межами і історичними ареалами, для того, щоб все ж таки не порушувалися певні речі, які закладаються в містобудівній документації. Якби була моя воля, я би взагалі придумала б таку систему штрафів, наприклад, що місто не доотримує там частину податків, якщо в нього немає актуальної містобудівної документації. Законопроект дуже великий, і через це є проблема в тому, що виходить назовні, не всі прочитали, багато маніпуляцій. Правда ваша, дуже багато маніпуляцій. Тому будемо деякі з них зараз оброзвінчувати, бо підтверджувати, давайте, я згодна. Жаліється, що штрафи, які буде накладати новий орган, будуть йти в державний бюджет, а не в місцеві бюджети. Так це чи ні? І чому не в місцеві, якщо порушується тут і має знести орган місцевого самоврядування незаконно забудову? До другого читання подаються правки, і буде певна пропорція. Є там і 80 на 20, і 70 на 30, до якого бюджету. Я думаю, що до другого читання ми знайдемо
ну, взагалі там правильну цю формулу, щоб і місцеві бюджети також не постраждали. Заборона додаткових обмежень від органу місцевого самоврядування. Вказує, що закон визначає обмежену кількість, більше не може бути. Але умовно той же Львів, якщо зона ЮНЕСКО, хотів би дати такі додаткові обмеження, але не зможе. Ну, так, чому це, не зможе? Ні, чи це зможе? Неправда. Це неправда. Саме головне, що повинні всі об'єкти, які будуть будуватися, вони повинні відповідати наданим містобудівним умовам і обмеженням, які в свою чергу відповідають там сучасній, вірніше, актуальній містобудівній документації. Тому те, що надав орган місцевого самоврядування, які він обмеження туди вписав, вони стосуються і охорони культурної спадщини, і інших там обмежень по використанню земель, і використанню там правильних ДБНів, вірніше, правильних пунктів в ДБНах, це все повинно бути виконано забудовником обов'язково. Більше того, ми чітко прописуємо, що перевіряє експертиза, і експертиза починає там перевіряти, наскільки проєктувальник почав працювати з вихідними даними, і як цільове використання земельної ділянки відповідає чи не відповідає. Це перше питання, з якого будуть розпочинати роботу і проєктувальники, і експертиза безпосередньо. Чому попередній старт реформи провалився? Півтори роки приходиться чекати зараз до... Ну, чому була проблема? Я думаю, це ви поговорите зараз про 13 березня 2020 року. На той час були неправильні люди, які намагалися під виглядом реформи розділити ДАБІ на три органи для того, щоб... Ну, точно для того, щоб побороти корупцію. Я працюю в тимчасовій слідчій комісії. Всі ці люди відомі, які на той час працювали радниками в ДАБІ. І я б дуже хотіла, щоб до них там прийшло справедливе покарання, тому що і правоохоронці, і весь будівельний ринок, і всі там міністерства, і народні депутати знають прізвища цих людей, але вони не, чомусь ще поки не покарані, тому вся надія на правоохоронців. Я перегадав вашу сторінку за останні 3 місяці, і це, напевно, одне з найпопулярніших питань, на мою думку. А які результати роботи ТСК, і коли ви назвете прізвища, факти, і буде робота там ДБР, НАБУ, чи когось іншого? Якби у ТСК були такі повноваження, як у ДБР, НАБУ, СБУ, Національної поліції, ми передали більше 600 матеріалів до Національної поліції. На превеликий жаль, всіма цими справами займається один слідчий, один на всі 600 кейсів. Ми вже були на зустрічі з новим очільником Міністерства внутрішніх справ з Денисом Монастирським і домовились, що це буде не один слідчий, а можливість укомплектувати цілу слідчу групу, яка все ж таки доведе до логічного завершення, ну, хоча б декілька кейсів, щоб було справедливе покарання. У нас зараз ще одна ТСК працює, та по вагнерівцях там звітують досить часто, називаються прізвища, факти. Чи будете ви робити так само з виступом, щоб назвати всі імена, факти і збільшити тиск, можливо, і на правоохоронну систему, щоб швидше працювали? Ми робимо різний тиск. Я особисто і у нас були закриті засідання з правоохоронцями, відкриті засідання з правоохоронцями. Я там зверталася до совісті і там навіть там тисла, як вона там могла, на те, щоб вони були більш активними, але, ну, на сьогодні таких, скажімо так, логічного завершення хоча б однієї справи поки що немає. Але ми не ставимо крапку на цьому, будемо працювати далі. Ми у Львові, тому і обов'язково можу задати питання з блогу Юліана Чаплінського, яке мене турбує. Так. Архітектура і урбаністика. Як це все виписано в законі, хто це буде перевіряти, коли в нас буде будуватися щось нібито законно, але воно буде, ну, скажімо так, черговий монстр, хоч і на 5 поверхів. Ну, таке, не можна мені задавати питання про Юліана Чаплинського, бо я... Ні, це не про нього, це питання, яке я так переводжу з блогу до нас. Дивіться, я б не розділяла архітекторів від забудовників, по-перше, тому що те, що сьогодні збудовано, воно кимось запроєктовано. І, наприклад, в тому ж місті Києві є шедеври того ж Юліана Чаплинського, які кияни там також не люблять. Давайте так, є там законні речі, які можна там перевіряти і контролювати там відповідність ДБНам тим же, да? І є там речі, які пов'язані з естетикою. І естетика – це така річ, вона є дуже суб'єктивною, і її дуже важко оцінювати. І ми зі свого боку, коли там прописуємо певні речі, які пов'язані з контролем, вони все ж таки стосуються більше питань на виконання державних будівельних норм. Добре, тоді уточню, у Львові був кейс, коли подали проект, його затвердили, сказали супер. Коли виявили коробки, зрозуміли, що це кейс, ну, що
будинок не виглядає так, він має виглядати, спроєктований теж не так, і громада виступила, щоб покарати забудовника або взагалі знести будинок. Чи буде зараз така ж сама можливість людей тиснути, коли забудовник не виконує той план, який він попередньо у нас взагалі поводу? Нові правила, зараз вся проєктна документація загружається до єдиної електронної системи через Дію. І завжди можна побачити, а будується те, що взагалі закладено в цю проєктну документацію, чи будується щось інше. І більше того, а коли об'єкт буде здаватися в експлуатацію, всі учасники будівельного процесу поставлять свій цифровий електронний підпис. І архітектор, і інженер технічного нагляду, і замовник, і генеральний підрядник, і інженер той, який робить технічні обміри для того, щоб там зрозуміти, відповідають вони, не відповідають. Тому, якщо все це буде не відповідати проєктній документації, я не думаю, що 10 людей, які ставлять підписи, вони підуть під ту підвищену кримінальну відповідальність, майнову, адміністративну, для того, щоб там догодити, скажімо так, забудовнику. Львів і Київ, ви згадали, що найбільше забудовець. У Львові досить часто забудовується саме промислова зона, і забудовник для того, щоб зекономити кошти, він бере потужності заводу, а не виготовляє нову документацію в обленерго. Чи вирішиться ця проблема в законі, що забудовник зобов'язаний буде виробити нову документацію, а не забудовник завжди потужності? Забудовник повинен отримувати технічні умови, а яким чином вони там вже видаються монополістами з врахуванням існуючих потужностей, ще з врахуванням того, що потрібно там заплатити, отримати ще там додаткові, це вже залежить від комерційних взаємовідносин двох сторін. Одне зі звинувачень, яке постійно кажуть, що навпаки тепер структур стане більше і буде більше працівників працювати, ніж до того було в ТАБі. Так це чи ні? Працювати де? В нових органах. Я думаю, що коли реформа запрацює, то однозначно менше, тому що частина обов'язків, які будуть стосуватися містобудівного контролю, перебере на себе електронна система, а частина обов'язків перейде до приватного сектору. Звичайно, ДІАМ буде працювати, він буде контролювати об'єкти великі, інфраструктурні, а також об'єкти, які стосуються державної таємниці, і буде також виступати органом оскарження, тому що ми допускаємо, що будуть такі певні моменти, де потрібно буде звертатися там до третьої сторони для того, щоб вона вирішила те чи інше питання. Для чого створювати містобудівну палату при Мінрегіоні? Все-таки це ЦОВ, міністерство. А як ви хочете, щоб тільки Мінрегіон? В принципі не було цієї палати. Нас є Мінрегіон теж каже, нехай не буде. У нас сьогодні діє законодавство, яке стосується того, що держава здійснює нагляд. І за всіма суб'єктами, які працюють на будівельному ринку, Мінрегіон також веде відповідний нагляд. Це стосується експертних організацій, новостворених оцих організацій, які будуть робити містобудівний контроль. Тому ми провели дуже багато консультацій, взяли за приклад досвід співпраці Міністерства юстиції з нотаріусами і розробили цей новий, скажімо так, дорадчий орган при Мінрегіоні, який називається містобудівна палата, для того, щоб максимально унеможливити корупційні ризики. На сьогодні саморегулювні організації, вони дійсно хочуть самостійно видавати сертифікати, позбавляти сертифікати, але давайте вже говорити чесно, за весь період діяльності саморегулювних організацій хоча б один архітектор був позбавлений сертифікату? Звичайно, ні. А чи бачимо ми з вами потвори на вулицях наших міст? Бачимо. І у Львові бачимо, і в Києві бачимо. Архітектори скажуть, у нас не було повноважень. Для того, щоб викликати і провести там певні розмови, або зробити, скажімо так, відомим архітектора, який порушує законодавство, для цього не потрібно мати повноваження. Але чомусь ні архітектори, ні інші саморегулювні організації на своїх членів не впливали. Тому, можливо, і потрібен такий баланс саморегулівної організації, яка працює з містобудівною палатою, і містобудівна палата без саморегулівної організації не може позбавити нікого сертифікату, і саморегулівна організація без містобудівної палати також не може приймати таке рішення. І їм потрібно буде весь час працювати в балансі для того, щоб з одного боку очищати ринок від недоброчесних, недобросовісних працівників, а з іншого боку знаходити ці моменти для співпраці, для того, щоб випрацьовувати там правильні рішення, які були б на користі всього суспільства. Містобудівна палата – це буде йти розмова тільки про людей, про архітекторів, це все-таки про забудови
і розгляд усіх ось цих кейсів, скарг у нас, яких є? Станом на сьогодні. Станом на сьогодні, давайте, архітектори трошки не розділяють контроль і нагляд. Контроль за об'єктами. І за об'єктом, коли ведеться контроль, то будь-хто, будь-яка фізична особа, юридична особа може пожалітися і через електронну систему, там, і через там, ну, звичайні там, інші інструменти, може пожалітися до органу місцевого самоврядування. Якщо порушується законодавство, буде там миттєва перевірка, миттєва просто. А якщо ми говоримо про нагляд, то нагляд здійснює держава через Мінрегіон за тими суб'єктами, які працюють на об'єктах, скажімо так, будівельних. Тому я би все ж таки ці питання ну, розділяла трохи. Містобудівна палата, там принцип формування наразі, наскільки я розумію, 5 чиновників, а всі інші представники саморегулівних організацій. Але ж питання, якщо ці організації можуть створити в кожній територіальній громаді, якщо у нас рандомно виберуть з умовної там Заболоцької громади, не хочу там нікого ображати, але людина там про архітектуру, про всі ці правила знає явно менше, ніж людина в Києві чи Львові. Та, чи ну, не буде якраз тут дисонансу? Ну, не треба применшувати тих, що у нас які архітектори всі знають, а всі інші, хто працюють в територіальних громадах чи в органах місцевого самоврядування, вони дурники. Ну, це ж ну, неправда. Давайте дивитись на результати роботи. І поки що з архітектурної точки зору в нас там не багато чим ми можемо хвалитися. Там це по-перше. А на сьогодні я не можу сказати, яка буде остаточна редакція законопроекту, тому що архітектурна спільнота, вони так дуже активно взялися критикувати цей законопроект, і вони взагалі кажуть, давайте приберемо містобудівну палату, це зло, там і таке інше. А можливо, ми приймемо і такий варіант, і тоді Мінрегіон буде здійснювати нагляд через чиновників, які працюють безпосередньо в цьому міністерстві. Таке також може бути. Чи вийде так, що після прийняття закону в цілому, частково ринок буде зачищений від деяких забудовників, від деяких архітекторів? Звичайно, звичайно. Це в плюс чи це в мінус все-таки піде? Я вважаю, що всі, хто працюють нечесно, хто працюють без дозвільних документів, хто порушують законодавство, якщо ми їх виведемо з ринку, це буде тільки в плюс. Що ще до другого читання через правки точно буде змінено, що вже погоджено комітетом? Зараз ми працюємо в підкомітеті, і на комітет буде винесена робота підкомітету. Зараз ну зарано говорити там про якісь там певні речі, що буде точно, що буде не точно. Але максимально конструктивних правок ми обов'язково врахуємо. Якісь там неконструктивні речі. Ну, наприклад, у нас там було засідання підкомітету. Це взагалі нонсенс, а давайте містобудівні умови та обмеження будуть надаватися на демонтаж будівлі. Ну, тобто, навіть такі там дурнуваті речі нам пропонують, ну, звичайно, від таких речей ми відмовляємося. Дуже дискусійне питання на сьогодні стоїть стосовно авторського права архітектора. Дуже багато маніпуляцій на цю тему. Треба розділяти, є авторські немайнові права і авторські майнові права. В нас є норма в законопроекті в першому читанні, яка стосується того, що якщо ти проєктуєш за бюджетні кошти, то майнові права на проєктну документацію, будь ласка, передай державі, замовнику, або якщо це замовник там об'єднана територіальна громада чи місто, будь ласка, передай. Ну, звичайно, це архітекторам не подобається. З іншого боку, це не подобається ну, державі, тому що величезна кількість таких не дуже гарних випадків в співпраці з архітекторами. Але я особисто подала правку стосовно того, щоб ця норма була виключена, тому що цей законопроект, він не є про авторське право архітекторів, він все ж таки про реформу, про те, щоб не було корупції. І якщо комітет прийме таке рішення підтримати мою правку, я буду також задоволена. Але я вважаю, що в нас обов'язково повинно в домовленостях між, неважливо, хто замовник, чи держава, чи приватна організація, все ж таки ми повинні прописувати, а що робити, коли архітектор помер, а що робити, коли архітектор не подовжив свій кваліфікаційний сертифікат, а що робити, коли збанкрутувала взагалі проєктна організація, яка зараз там не може працювати, там робити авторський нагляд чи коригування документації. І чим більше буде таких
моментів на рівні договору прописано, врегульовано, тим ну там більше будуть всі задоволені. Львів, Київ дуже багато завжди про культурну спадщину, про архітектурну цінність. Хто дає ключове рішення? Міністерство культури чи орган місцевого самоврядування? Чи буде в новому законі остаточно сказано, за ким останнє слово, що робити там чи ні? У нас є концепція, яка на сьогодні не погоджена з Мінкультом, як ми бачимо співпрацю через електронну систему, а які повинні бути там погодження, яким чином це відбувається, як швидко чиновник з Мінкульта повинен реагувати на запит, який надходить через електронну систему. Але я скажу одне, дивіться, нам 2 роки знадобилося для того, щоб технічно реалізувати можливість роботи єдиної електронної системи в сфері будівництва. Вона там на сьогодні включає там сотні тисяч документів, десятки тисяч людей в ній працюють. Звичайно, там є там відповідні технічні моменти, які врегульовуються Мінцифрою, самою дією, розробниками, таке інше. І є Мінкульт, який за 2 роки не створив реєстр пам'яток культурної спадщини. Ну, тобто це ж набагато простіше і легше було зробити, ніж створити цю всю електронну систему. Я сподіваюся, що все ж таки, можливо, там якось Мінкульт схаменеться і почне працювати стосовно того, щоб ці реєстри створювалися, щоб вони наповнювалися, щоб ну, не було цих проблем, як у нас зараз в Києві, да, там одна пам'ятка зноситься, інша там вноситься, а коли інвестор заходить працювати вже на майданчик, бах, виявляється, що це там пам'ятка щойно виявлена архітектура. І від таких правил ну, точно не виграє громада, не виграє забудовник, не виграє там і сам Мінкульт. І ці історико-архітектурні опорні плани, це взагалі, я вже втомилася писати запити, я їх пишу на Садового, який мені, до речі, не відповідає, я їх пишу на Кличко, я їх пишу на Мінкульт, і такий трикутник, навіть не трикутник, а Мінкульт каже, винувати місто, місто каже, ми все зробили, передали, а по факту нічого не працює, і 401 місто в Україні історичне, 156 тільки затверджених історико-архітектурно-опорних планів. Вже РНБО звертає увагу на те, що в нас дуже погано все це працює. І я думаю, що ну, нам точно зараз закінчимо приймати законопроект у другому читанні. І нам потрібно буде, мабуть, 2 комітетами співпрацювати над тим, щоб все ж таки законодавство в сфері охорони культурної спадщини було оновлене. Одне з крайніх питань. Зараз, якщо людей щось не задовольняє в архітектурі чи якомусь будівництві, акції протесту, досить часто сутички з поліцією, суди і так далі. В новій системі, чи буде людям простіше дізнаватися інформацію, це раз. Друге, оскаржувати те, що відбувається і розуміти, що їх очікує там з цим будівництвом. Набагато буде простіше. Ну, по-перше, вже стало простіше. В нас працює електронна система. Ти можеш зайти, подивитись, є дозвіл, немає дозволу, що там, які є місто буде, які обмеження, скільки поверхів буде, яка проєктна документація і таке інше. А зараз в новому законопроєкті ми взагалі вводимо поняття, яке не дуже подобається містам. Ми говоримо про постійний моніторинг забудов на території або громади, або міста. І якщо виникає якась незаконна забудова, місто повинне в рамках моніторингу занести до електронної системи, місто повинно перевірити, місто повинно зреагувати, якщо потрібно навіть знести, а якщо це самочинне або незаконне будівництво. І я думаю, ну, звичайно, і юридичні, і фізичні особи, вони можуть звертатися, скаржитися, і після цього проводиться перевірка. Це все дуже так детально прописано. Але ми сподіваємося, що все ж таки міста не будуть доводити до того стану, коли вже незаконні будівництва там сягають 15 поверхів, наприклад, коли вже важко щось робити. До речі, Львів, мабуть, це єдине місто, яке все ж таки демонтувало одну будівлю, тому що в такому розмірі великому, а тому що іншим містам, ну, правда, не вдавалося. Вдавалося Одесі там невеликі споруди демонтувати, а якщо говорити там про великі будинки, то Львів величезні молодці. В основному мафи були десь да, там на бережній лінії. Да. Що робити з тими всіма монстрами, незаконними забудовами, які були погоджені ДАБІ до цього? Чи
буде якесь політичне рішення? Ну, важке все питання. Ну, в тих вже будинках люди живуть. Ну, що ви пропонуєте? Їх всіх виселити і щоб місто їм надало нові квартири? І, хто прийме на себе таку відповідальність? Орган місцевого самоврядування? Чи зможе таке зробити Львів? Чи може таке зробити Київ? Я не думаю, що у місцевих очільників хватить сміливості на якісь радикальні кроки. Так, немає. Є нова структура, але ще немає нового закону. Чи не дискредитує себе ця структура за цей час, допоки закон не буде прийнятий? Мені страшно про таке думати, що вона може себе дискредитувати. Я, до речі, вчора не писала нічого про ліквідацію ДАБІ, про нову структуру, тому що коли ще був прем'єр-міністром Олексій Гончарук, і коли була така перша заява, що ми ліквідуємо ДАБІ, я, знаєте, так оптимістично написала, і потім мені це дуже так частенько прилітало, скажімо так, ага, ти казала, що ДАБІ буде ліквідовано, а нічого не ліквідують, тільки корупція росте. Тому я, знаєте, так дуже обережно, з оптимізмом, але дуже обережно до нової структури. Ну, звичайно, працюємо 24/7, щоб новий законопроект би став законом. Питання від людей під деякими з постами, теж не тільки у вас було. Коли зникнуть монстри з міст? Чи допоможе новий закон, щоб ці монстри зникнули? Новий закон точно унеможливить зростання таких монстрів. Стосовно того, що робити з тими монстрами, які є на сьогодні, давайте дивитися, як буде себе поводити місцева влада. Дякую вам за розмову. Вам дякую.